я боюся, мені страшно, я боюсь ризикувати, я не ризикована людина. Яка мотивація, яке натхнення може підходити в таких випадках? Що людині потрібно робити? Як себе запалювати? Чи можливо варто нічого не робити? Сьогодні ми поговоримо про це і тільки лише про це. Тема насправді дуже актуальна. Багато людей, які приходять до мене на супровід, які приходять наш Людин з раціон, вони спочатку мали страх, але вони його не переборювали. Потрібно зробити так, щоб погляд, який був сконцентрований на те, що вас лякає, переведений на щось інше, на те, що вас теж може лякати. І насправді багато людей в житті думають, що вони ризикують лише коли роблять якісь кардинальні зміни. Найбільший ризик, як говорять великі люди, це тоді, коли змін немає. Тому що ми ризикуємо зникнути з планети Земля, бо всіх нас чекає один кінець, без самореалізації, без задоволення, без співпраці зі своєю душею. Це, напевно, найболючіше. Але я не хочу сьогодні говорити про це, бо це глибока тема. Нехай цим займаються філософи, нехай займаються люди, які роздумують, коучі. Я хочу вам сказати лише одне. Кожного дня, коли ви харчуєтесь різними продуктами, ви приводите ваше тіло в поступовий ризик. Ризик якоїсь проблеми. Тому що одна з історій, коли мені телефонує мій товариш Олег, він говорить, Олега є дядько, і над ним насміхався він. Це була болюча історія, тому що в його сім'ї трапилася ситуація, коли алкоголь забирав життя. І він перестав вживати алкоголь. Над ним насміхався він. Так було впродовж 4 років, аж поки дядько сам не кинув пити. І не кинув він пити, знаєте чому? Раніше. Тому що в нього не було імпульсу, проблеми. Він думав, що в нього все буде сходити з рук і буде сміятися він завжди. Пройшло 4 роки, і в нього стався інфаркт. Після цього він же не п'є, він хоче прожити більше життя своїми рідними, близькими, хоче отримати з ними задоволення. Оце мотивація, яка привела його. Це мотивація, яка була сформована саме часом. І кожного дня, коли ви нераціонально харчуєтесь, ви ризикуєте ще більше, чим би ви ризикували в якихось таких курйозних моментах. Деякі люди бояться літака, так? Так, літак – це страшно. Деякі люди бояться швидкісного поїзда, так, це страшно. Але деякі люди не розуміють, що на довгу дистанцію є ще пріоритетніші справи. І сьогодні можна розпочати зміни. Буквально за 2-3 тижні вже можна бачити перші зміни енергії, потенціалу, оздоровлення, на славу Богу. Тому що ми створені тут, люди, суспільство, а ми є подоба Божа. І це дуже круто, це відчувати. Зрозуміти, що є стратегічні ризики, коли ви кожного дня вибираєте певний шлях, який може привести в будь-який момент до неочікуваних результатів. Ми можемо ризикувати завжди. І виходячи на вулицю, ми ризикуємо. І закриваючись вдома, і включаючи телевізор, електротехніку, це все ризики. Але свідомий ризик, коли ми беремо і переходимо на погані продукти харчування, на треші продукти харчування, ми переводимо це як на звичку і підсвідомо навіть захищаємось від того, що в подальшому нам це зійде з рук. Ні, це такий тригер, який буде працювати і лише погіршувати наше самопочуття, наше здоров'я. Якщо ви вже помітили в вашому тілі якісь баги, лікарі починають пропонувати пігулки і тому подібне, ви маєте право їх слухати, і це дуже добре, лікар для цього є. Просто також займіться з другого паралельного боку вашим раціональним харчуванням. Переходьте на свідомі продукти, давайте всі нутрієнти. І цей ризик, він не буде давати вам дуже сильний емоційний страх. Він просто буде вас підштовхувати, діяти та бачити, любити, радіти цим життям на планеті Земля. На славу Богу. Дякую вам, що ви зі мною, і гарного та продуктивного часу доби. Якщо ви отримали краплинку інформації, обов'язково поділіться з вашими друзями та близькими. Нехай поширюється добро, підтримайте їх, вам буде плюс до карми. Також внизу під відео заходьте, там є подарунок для вас по лінку. Па-па!